Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова. І далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. Після різкого потепління не менше різке погіршення погодних умов. На Миколаївщині шквальний вітер, грязні дощі подекуди з градом призвели до численних неприємностей. Останнє, що я пам'ятаю, це коли ми мусимо зробити сальто. Получается, сверху уже накрыла нас вот эта рядом стоящая деревянная беседка. Лікарі без кордонів. Міжнародна медична організація подарувала високотехнологічне обладнання «Фібросканер». Вартість апарату – понад 400 тисяч євро. МСФ обрала Миколаїв, саме Миколаївську область, оскільки наша оцінка показала, що рівень розповсюдження гепатиту С тут найвищий у країні. Сьогодні ввечері в Миколаєві можна буде побачити затемнення повного місяця. Після кількох днів страшенної спеки на Миколаївщині пішли дощі. Та опади не тільки не принесли полегшення, а й спричинили масштабні руйнування. Про наслідки природних катаклізмів – далі у відеоматеріалі. Після різкого потепління не менш різке погіршення погодних умов сталося на Миколаївщині. Шквальний вітер, рясні дощі подекуди з градом призвели до численних неприємностей. Так, у Заводському районі міста Миколаєва вітер повалив дерев'яний дах кафе-бару, внаслідок чого постраждали троє відвідувачів. За словами очевидців, коли здійнявся шквальний вітер, люди намагалися самотужки втримати намет, але здолати стихію не змогли. Останнє, що я пам'ятаю, це коли ми мусимо зробити сальто. Получается, сверху уже накрыла нас вот эта рядом стоящая деревянная беседка. Витягали постраждалих люди, які відпочивали поруч. Вони ж викликали швидку. Та навіть приїзд до лікарні не поклав край пригодам постраждалих. Тож медичну допомогу люди надали собі самотужки. Очень долго это все делалось. Врачи очень настолько медленные, настолько медлительные. Первую помощь это, знаете, вообще оказывали очень медленно. Со спиной у меня спина в царапинах, со спиной мне ничего не сделали, не продезинфицировали. А в центрі, на вулиці Потьомкінській, ураган спричинив падіння металевої опори контактної мережі, яка, на щастя, не зачепила нікого з людей. Інше лихо, яке часто спричиняє негода – автомобільні аварії. Не обійшлося без них і цього дня. Вчора під час зливи один з екіпажів патрульної поліції отримав виклик про те, що громадяни знайшли предмет, схожий на гранату. Вони направились на цей виклик та, проїжджаючи перехрестя проспекту Миру та вулиці Будівельників, зважаючи на погодні умови, водій не впорався з керуванням та допустив зіткнення з бетонною електроопорою. В результаті ДТП обидва поліцейські отримали тілесні ушкодження. Один із них з черепно-мозковою травмою знаходиться у лікарні, а його колега відбувся подряпинами. Підрозділам головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій довелося двічі долучатися до усунення наслідків негоди. Також множественні случаї падіння деревьев, як на лінії електропередач, так і на проїжджу частину, допустимо, к обіду ще підрозділення привлекається для того, щоб устранити ці епізоди. Синоптики прогнозують, що найближчим часом Миколаївщину очікують короткочасні дощі з грозами, а також сильний вітер. У зв'язку з цим співробітники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій радять людям бути обережними і за можливості перечекати негоду вдома. Володимир Степанов, Олександр Пан, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Під Миколаєм сталася стрілянина. Двоє людей поранено. Нападники зникли в невідомому напрямку. Вибігши на трасу, двоє парубків намагалися кинутись під авто. Один з водіїв вийшов, аби зробити зауваження. Як наслідок, дістав ножове поранення. Пасажир кинувся на допомогу. В нього нападники вже стріляли. Потім кулю отримав і водій. Порушникам вдалося втекти з місця події ще до приїзду поліції. Водія та пасажира шпиталізовано. Попередньо відомо, що нападники були озброєні ножем та травматичним пістолетом для відстрілу гумовими кулями. Потерпілі отримали легкі тілесні ушкодження. Наразі порушено кримінальне провадження за частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України нанесення легких тілесних ушкоджень, що карається штрафом або виправними роботами до 1 року. Ситуація в районі проведення АТО й досі залишається напруженою, проте контрольованою українською армією. Порівнюючи декілька попередніх днів з минулої добою, відзначено невелике зменшення кількості обстрілів позицій Збройних сил України з боку російсько-окупаційних угруповань. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. В день найгарячіше було в районі Авдіївки, а надвечір ворог сконцентрував активність на Маріупольському напрямку. Так, ворог вчергове показує, що будь-які мирні угоди вони з легкістю порушують.
Так, після 18-ї години бандити двічі били по наших укріпленнях поблизу водяного із мінометів калібру 82 мм, гранатометів і стрілецької зброї. Внаслідок одного з таких обстрілів один український боєць отримав поранення. Крім того, вчергове грубо порушуючи мінські домовленості, злочинці застосували 120-мм міномет неподалік Широкіного та Павлополя. Близько 21-ї години ще один український захисник отримав поранення в результаті ворожого обстрілу нашого опорного пункту в районі Новотроїцького. У відповідь сили АТО накрили бойовиків щільним вогнем із великокаліберних кулеметів. На своїй Савушці ми як одне ціле, як 5 пальців на руці. Так кажуть артилеристи, переможці змагань на кращий артрозрахунок в районі проведення антитерористичної операції. Нині цим хлопцям вручили відзнаки та грамоти від командування сухопутних військ, а від керівництва АТО кращий артилерійський розрахунок самохідної артустановки «Гвоздика» отримав мікрохвильовку за перше місце в змаганнях. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Кожного дня до Державної служби України з надзвичайних ситуацій надходять тисячі повідомлень про надзвичайні події. У літній час кількість звернень значно збільшується. Хто саме приймає тривожні дзвінки від миколаївців – дивіться у наступному сюжеті. Оперативно-координаційний центр – це насправді саме серце служби порятунку Миколаївщини. Саме сюди потрапляють повідомлення про надзвичайні події та пожежі, що трапились в області. Прийом усіх підозрілих місцевих сигналів за лінією 101 та 112 – лише невелика частина роботи оперативно-координаційного центру. Также координирует сигналы, которые поступают на подразделения районные. Аналогично в каждом подразделении, в каждом районе у нас есть свои подразделения, есть диспетчер. Все они взаимосвязаны и скоординированно принимают сигналы. По оценке обстановки есть оперативный дежурный круглосуточный офицер заступает и 3 диспетчера. Соответственно, они же и занимаются высылкой сил и средств. Оперативно-координаційний центр працює цілодобово. Кожного дня о 8-й годині ранку заступає нова зміна миколаївських берегинь. Серед них Ірина Герасименко. Вона вже 19 років працює диспетчером в оперативно-координаційному центрі. Безсонні ночі, безліч телефонних дзвінків та робота у екстремальних умовах загартували характер жінки. Відповідальна справа навчила Ірину витримці та дисципліні. Іноді їй навіть доводиться бути психологом, щоб допомогти потерпілим. Это все-таки люди, ты с ними работаешь, люди бывают звонят на пожаре и в панике, и надо как бы успокоить, и ты тоже как бы не можешь включиться в эту панику вместе паниковать, то есть надо успокоить, что сейчас машины приедут, машины уже в пути, и как бы человек уже начинает прислушиваться к твоему голосу о том, что подождите немножко, всякое бывает. Кожного дня до оперативно-координаційного центру надходить близько 2000 дзвінків. У спекотний літній час це переважно повідомлення про пожежу. На сегодняшний день оперативная спецслужба принимает больше 100 сообщений о пожарах, огненных рисках. Но если взять по статистике, то на сегодняшний день с начала года в области 1800 пожаров, более 1800. Еженедельно у нас порядка 170-180 пожаров, но ежесуточно где-то получается 20-25 пожаров. В основном открытая территория. Також через безпосередню близькість до річок дуже часто надходять повідомлення про надзвичайні події на воді. Іноді бувають і хибні виклики – від маленьких бешкетників або безвідповідальних дорослих. Просили зняти кошечку з дерева, тобто машина була на пожарі, сказали, буде їхати, заїде к вам. Вони, значить, не устроили їх то, що це було потім, або чуть-чуть попозже. Вони просто зробили ложний визов, що у них горить машина на автостоянці. Да, машина поїхала, просто сорвали машину, машина швидко поїхала. Тобто приїхали, ніхто нічого не горить, а кошечку от треба зняти. Співробітники головного управління ДСНС у Миколаївській області нагадують про необхідність дотримання правил безпеки під час відпочинку на природі у спекотний час. Уважне ставлення до своїх близьких та навколишнього середовища допоможе як зберегти власні життя, так і довкілля. А якщо раптом сталася надзвичайна подія, негайно телефонуйте за номерами 101 або 112. Вікторія Чернявська, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Тривала спека підвищує ризик виникнення надзвичайних ситуацій під час відпочинку на морі або в лісі. Тож миколаївські рятувальники організували інформаційно-роз'яснювальну акцію на території Кінбурзької коси.
Відпочиваючи на Рембівській рекреаційній ділянці, стали учасниками просвітницького заходу від співробітників Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області та представників Національного природного парку Білобережжя Святослава. Загалом ситуація на сьогоднішній день досить задовільна, проте за результатами проведення рейду все ж було складено один протокол за проїзд автотранспорту поза межами доріг загального користування та розміщення його у лісовкритому кварталі. Під час заходу було охоплено значну територію коси, де розмістились як поодинокі туристи, так і наметові містечка. Під час бесід рятувальники нагадали громадянам про необхідність дотримання правил протипожежної поведінки під час відпочинку. Зокрема, коли погода надто спекотна і оголошено п'ятий – найвищий клас пожежної небезпеки. Крім того, було проведено ряд бесід та зроблено ряд зауважень щодо розміщення несортованого сміття на території Національного природного парку Білобережжя Святослава. Відбулася низка інформаційних заходів і щодо безпечного відпочинку на воді. Адже, наприклад, купання на надувному матрасі під час сильної морської течії може стати фатальним. Особливу увагу співробітники ДСНС приділяли дітям та людям похилого віку. Ми їм розказуємо основні вимоги, як себе потрібно вести не тільки у воді, так і на березі при прийманні сонячних ванн. Миколаївські рятувальники закликають бути відповідальними, уникати стихійних пляжів і не заходити у воду у нетверезому стані. А під час такої аномальної спеки щонайменше перебувати під прямими сонячними променями. В екстрених ситуаціях телефонувати до служби порятунку 101. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївщину відвідав перший заступник голови Укртрансбезпеки України В'ячеслав Дідківський. Він зустрівся з представниками обласної влади. Серед питань, які обговорили – подальша співпраця у напрямку безпеки на дорогах, а також діяльність габаритно-вагових комплексів в області. Тривала робоча поїздка високопосадовця з Укртрансбезпеки 2 дні. В'ячеслав Дідківський проїхав миколаївськими автошляхами та на власні очі побачив, як переповнені вантажівки руйнують дорожні покриття. Єдиний вихід – встановлення габаритно-вагових комплексів. Це пріоритет країни в цілому. І ми маємо чітко розуміти, що крім номінальних декларативних висловів, ми маємо чітко робити кроки в забезпеченні цього питання. Держава щороку втрачає мільярди гривень від руйнування доріг. І це спільна проблема як місцевих органів влади, так і Укртрансбезпеки і країни в цілому. В обласній адміністрації звітують, нині на Миколаївщині не працює жоден габаритно-ваговий комплекс. Проблем в цьому напрямку у нас дуже багато. Я відверто говорю, що на сьогоднішній день у нас в області не працює ні один габаритно-ваговий комплекс. Причин багато, але основна причина – ті габаритно-вагові комплекси, які є в наявності, вони не предназначені для роботи в тих умовах, в яких вони працюють. Ні ті комплекси, які були закуплені обласною радою попереднього скликання, ні ті комплекси, які нам надають з сусідніх областей Служба автодорог України. За ініціативи голови Миколаївської обласної адміністрації Олексія Савченка на розгляд 14-ї позачергової сесії було винесено проект рішень щодо змін обласного бюджету та програми розвитку автомобільних доріг загального користування. Власне, виділення коштів на закупівлю габаритно-вагових комплексів. Депутати обласної ради підтримали та проголосували. Відтак, 2 мільйона 100 тисяч гривень виділять на ГВК. Разом в тісній співпраці з адміністрацією, з Укртрансбезпекою на рівні області, на рівні України, я думаю, ми зможемо в цій частині почати контролювати. Бо наразі контролю немає, наразі є таке хаотичне пересування транспорту по області, будемо казати за нашу область, я думаю, що ми почнемо контролювати. Найближчим часом буде оголошений тендер на закупівлю ГВК. До співпраці і обговорення запрошують фахівців та громадських активістів. Наталя Приходько, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Розвиток туристичної галузі на Миколаївщині – міф чи реальність? Сьогодні в Миколаївській обласній адміністрації керівники структурних підрозділів за круглим столом обговорили перспективи нашої області як туристичного регіону. Яких висновків дійшли посадовці? Далі у сюжеті.
На Миколаївщині вдосталь пам'яток культури з багатовіковою історією. Проте, виявляється, цього недостатньо, аби область повноцінно розвивалася у туристичному напрямку. До обговорення цієї теми запросила голову Всеукраїнської федерації роботодавців у сфері туризму України Тетяну Тимошенко. Вона має 10-річну практику у цій галузі, тому поділилася своїм досвідом щодо розвитку Миколаївщини як туристичного регіону. Готуючись до цієї зустрічі, походила по інтернету, да, побачила, яким чином просуваєте свої продукти. Не вистачає все ж таки комплексного такого системного підходу формування саме туристичного продукту. Одним дотиком на клавіатурі Enter я собі купляю туристичний пакет. Це і є туристична послуга. Такого, на жаль, в Україні або дуже мало, або майже не існує. Миколаївщина має великий туристичний потенціал, проте робота у цій сфері абсолютно не систематизована. Таку думку висловив на засіданні керівник Центру розвитку державно-приватного партнерства Євген Радченко. Вважає, потрібна ініціатива від державних партнерів, аби цю сферу систематизувати. На жаль, на сьогоднішній день ні державний, ні обласний, ні місцеві бюджети, гроші є. Але їх недостатньо для того, щоб зробити повноцінну картину, бо в них є певні обмеження. Обмежень в приватних інвестицій не існує. От скільки ви будете готові приймати, скільки приватний бізнес готовий буде вкладати, але якщо для цього будуть певні основи. Заступник голови облдержадміністрації Віталій Кінджатів розповів, що область рухається хоч малими, але рішучими кроками у туристичному розвитку. Одним з таких кроків вважає реконструкцію Миколаївського аеропорту, адже це важливий інфраструктурний об'єкт. Ми вже закінчуємо підготовку по аеропорту. Вона на тому тижні у нас вперше в історії Миколаївщини пройшла Асоціація аеропортів України. Були запрошені всі аеропорти, які сьогодні на Україні працюють, плюс компанії туристичні, плюс авіаперевізники, які побували на території аеропорту і також обсуждали питання, в тому числі туризму і розвитку області. Окрім цього, Віталій Кіндратів поділився, що має ідею просувати паломницький туризм. Адже на території Миколаївщини чимала кількість релігійних пам'яток культури – храми, церкви, монументи. Вже проводиться інвентаризація всіх пам'яток по культурним та релігійним напрямкам. Тобто працювати, зробити таку мережу об'єктів цих, і це буде по релігійним та по національним своїм каналам, вони будуть притягувати додатковий туризм. Керівники структурних підрозділів облдержадміністрації планують продовжувати пошук рішень щодо розвитку туристичної галузі області. Наголошують, це займе багато часу, проте дасть змогу наступного року порівняти зміни у ситуації. Щоб оцінити, ми стали лучше чи хуже, потрібно сьогодні створити критерії оцінювання і потім вже в наступному році сказати, от у нас в минулому році от це було от стільки, це от стільки, а сьогодні ми можемо сказати, от це йшло в мінус, а це в плюс. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський обласний центр паліативної допомоги та інтегрованих послуг отримав високотехнологічне обладнання в рамках гуманітарної допомоги від Міжнародної медичної організації «Лікарі без кордонів». Апарат «Фіброскан» вже почав працювати у центрі. Лікарі без кордонів вже декілька місяців працюють у Миколаєві з метою реалізації проєкту з лікування гепатиту С. МСФ обрала Миколаїв, саме Миколаївську область, оскільки наша оцінка показала, що рівень розповсюдження гепатиту С тут найвищий у країні. На обліку в центрі перебуває 8,5 тисяч пацієнтів з ВІЛ-інфекцією, з них близько 1800 – це пацієнти, які мають супутні захворювання – вірусний гепатит С. Фіброскан – неінвазивний, дуже сучасний прилад, призначений для виявлення фіброзу печінки. Він визначає ступінь затвердіння органу. Він покаже, в якому стані печінка пацієнтів і чи прогресує хвороба. Від сьогодні стан пацієнтів можуть діагностувати за допомогою нового дороговартісного апарату у Миколаївському обласному центрі паліативної допомоги та інтегрованих послуг. Фіброскан для центру придбала Міжнародна медична організація «Лікарі без кордонів». Було багато бар'єрів. Було багато проблем, але, здається, на сьогодні ми можемо сказати, що ми спільно їх вирішили і наближаємося до кінцевої мети. Програма лікування гепатиту С має цільові групи пацієнтів. Це перш за все ВІЛ-інфіковані, пацієнти, які вживали ін'єкційні наркотики або які перебувають на замісній терапії, а також медичні працівники, які отримали захворювання під час виконання професійних обов'язків. Сьогодні на апараті для діагностики фіброзу печінки пройшли тренінг 4 наші лікарі, які будуть обстежувати
підкреслюю, безкоштовно пацієнтів. Перших 15 пацієнтів вже обстежили. Це для нас новий етап в лікуванні таких пацієнтів, тому що на даний час цей фіброскан має лише 10 регіонів країни. Вартість апарату – понад 400 тисяч євро. Це надвелика сума для будь-якого медичного закладу. Тож завдяки співпраці організації МСФ із Міністерством охорони здоров'я та обласною адміністрацією нове обладнання з'явилося і на Миколаївщині. Ганна Бадіна, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбулася фінальна акція проєкту «Екофрендлі». Усі небайдужі до навколишнього середовища могли приєднатись та зробити власний внесок в екологію, який саме знає Анна Зінченко. Акрилові фарби, різноманітні трафарети та пензлики, мінімалізм або ж різнобарні масштабні малюнки з зображенням патріотичних символів. Все на розсуд учасників екологічної акції, в рамках якої кожен мав можливість розмалювати екосумку. Вона прослужить своєму господарю замість поліетиленових пакетів кілька років. Наприклад, в повсякденному житті ви можете в супермаркет брати з собою екосумку. Трафарети є різні, це можуть як для дітей лапки, там для дорослих це і квіточки, і різноманітні просто фігури, що завгодно. Або людина сама може намалювати все, що їй захочеться. Захід відбувся в центрі міста, у Каштановому сквері, щоб охопити якомога більше городян. Участь в акції безкоштовна, єдина умова – вчасно зареєструватись. Ми вирішили присоединитися до цієї акції, тому що я взагалі дуже плохо відношусь до поліетилену. Я представляю, як він загрізняє окружаючу середу. Коли я побачила ту площадь в океані, яка загрізнила поліетиленовими банками, поліетиленовими бутилками і мішками, мені стало жутко. Тому я взагалі пользуюсь тряпочними вот этими полотняними сумочками такими для того, щоб щось купити. Я прийшла на эту акцію, тому що хочеться как-то очистить мир от пакетів целлофанових. Я рисую на сумке надпись «Украина» с гербом. Я эту сумку буду использовать, чтобы ходить там на какие-то праздники, слаживать продукты после магазина. Миколаївці мали змогу не лише цікаво провести дозвілля, а й у такий спосіб покращити та зберегти природу. Адже основна ідея акції – популяризація екологічного способу життя шляхом заміни поліетиленових пакетів, які забруднюють наше середовище, на текстильні екосумки. Можна сказати, що ідея з проєктом «Екофрендлі», а саме популяризація екосумок, вона вже давно у нас була, і ми вирішили подати таку ідею, подати на конкурс проєктів місцевих, і управління з питань молоді підтримало тоді наш проєкт. Ми бачимо велику активність з боку людей і бачимо, що цей проєкт дійсно актуальний. В рамках проєкту «Екофрендлі» вже відбулося 5 заходів. Організатори наголошують, реалізовуватимуть подібні заходи і надалі. Анна Зінченко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. На центральному міському стадіоні відбувся футбольний матч першої ліги четвертого туру між командами МФК «Миколаїв» та «Нафтовик Укрнафта». Про результат гри – далі у сюжеті. Підтримати свою футбольну команду, незважаючи на спеку, прийшли найвідданіші вболівальники. Думаю, що сьогодні побідить, мабуть, Миколаїв, вони грають краще, команда більш збалансована. Получаємо поки удовольствие від гри. Вже у першому таймі миколаївська команда завдяки двом швидким голам вийшла вперед. Настраювали ребят, що треба в першому таймі, поки є сили, поки нет усталості в таку жару, швидко зробити, вирішити, постаратися забити, вирішити ісход матчу ще в першому таймі. В принципі, вийшло, забили один, забили другий. Перший гол за миколаївським футболістом Валерієм Рогозинським. Досвідчений півзахисник, який заздалегідь передбачив, як слід було випередити конкурентів та відкрити рахунок. Ми, в принципі, це все наігрували. Я одразу знав, що Ковальов буде туди робити передачу, просто вже побіжав. Просто, чувствував, що він туди дасть передачу, і вийшло на напереження зіграти і забити рішаючий м'яч, відкрити счет. А потім вже далі було легше.
У другому таймі гра змінилась. Миколаївці стали у захист, намагаючись грати на контратаках. Тут ініціативу перейняли молоді футболісти з Сумщини, які вийшли на заміну. Вони швидко заволоділи м'ячем та почали атакувати. Тож у додатковий час одним ударом зі штрафного один гол все ж таки встигли відіграти. Остаточний рахунок 2-1. Что можно сказать, очень большую фору давать за 10 минут. Вся игра случилась 2-0 по такой жаре. Очень тяжело отыграть. Тем футболистам, которые у нас играли в составе, как раз именно желания не хватало. То есть то, что могу сказать по своей команде. Николай, поздравляю с победой. Наступний матч відбудеться вже у середу, 9 серпня. Миколаївська команда гратиме у Сумах. Анна Зінченко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні ввечері в Миколаєві можна буде побачити рідкісне природне явище – затемнення повного місяця. Тінь від землі з'їсть південну четвертину супутника. У ніч проти вівторка, 8 серпня, в Україні за сприятливих погодних умов можна буде спостерігати цікаве астрономічне явище – часткове тіньове місячне затемнення. Тінь від землі з'їсть південну четвертинку повного місяця, а освітлена частина супутника біля кордону тіні почервоніє. Весь процес займе близько 2 годин. Найкраще затемнення буде видно о 23-й годині. Це досить цікаве явище. Його можна буде спостерігати як в телескоп або бінокль, так і неозброєним оком. Наступне місячне затемнення відбудеться 31 січня 2018 року. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора!